Сьогодні ми побудуємо саму високу вежу у Roblox 99 ночей в лісі. Вона буде такою високою, що на ній можна прожити 100, 200, 500 і навіть 1000 днів, не хвилюючись, що на нас може хтось напасти, бо навіть блискавка буде під нашими ногами. Головне, щоб у нас з собою була їжа. Та перед тим, як ми почнемо будувати вежу, нам треба зібрати ресурси та закинути їх до верстака. В першу чергу нам треба збудувати грядки з морквою. Не лише для того, щоб готувати собі їжу, а також для того, щоб швидше розпалювати наш вогонь. Перший же день мені пощастило знайти одразу ж кролячу лапку, а також шкіру вовка, тож тепер я можу взяти хорошу сокиру і кожану броню. Бо нам треба з вами захист, а також треба якомога швидше зібрати дерево та закинути його до верстака. А також я поки що не буду крафтити ліжка і рятувати дітей, поки ми не збудуємо саму вежу. Таким чином до нас уночі будуть приходити менше культистів, і ми будемо менше витрачати часу та сили на те, щоб відбивати їхні нічні атаки. Та самою головною задачею є на сьогодні якомога швидше знайти біом лісової феї, бо саме там ми і будемо брати матеріали для будівництва нашої майбутньої вежі. Здається, попереду я вже бачу частину біому феї, і це дуже добре, але це лише маленька його частина, тож нам треба розпалювати багаття та відкривати мапу. Тут ми з вами будемо полювати на вовків і збирати з них жолоді. Саме вони і є матеріал для будівництва нашої майбутньої вежі. Закидуємо ресурси до верстака, а ось жолудь давайте покладемо ось тут. Ми поки що його чіпати не будемо. Вугілля закидуємо до багаття та продовжуємо збирати дерево. Зібрали достатньо дерева, тож тепер можемо підняти рівень верстака та почати крафтити наші грядки. Піднімаємо рівень верстака і скрафтимо поки що 3 грядки з морквою. Давайте поставимо їх ось тут. Закидуємо ще трохи дерева до верстака і тепер можемо скрафтити собі мапу та годинника. Все, тепер нарешті ми будемо бачити, коли настає ніч, а коли буде починатися день. Ставимо процесор біопалива і тепер зможемо закидувати туди ресурси та швиденько піднімати рівень нашого багаття. Настав 5-й день і ми нарешті підняли багаття на 5-й рівень, тож тепер можемо відправлятися на біом феї та починати полювання на вовків, щоб збирати з них жолуді. Для початку я зберу десь жолудів 10-15, а потім ми вже будемо починати будівництво нашої вежі. І було б добре зараз знайти бандажик або ж хоча б одну аптечку, щоб ми могли себе підлікувати, поки бігаємо, полюємо на вовків та збираємо жолуді. День 7. Ми повністю відкрили територію біому феї і можемо більше збирати жолудів, але треба бути обережними, тому що аптечки та бандажика я не знайшов, а у нас тут заспамився чомусь мішка. Не хочу я зараз з ним змагатися, а шанс того, що він може мене наздогнати і на цьому моя гра закінчиться, дуже високий, тож краще я поки що буду обходити його стороною. І зараз ми почнемо будівництво нашої вежі, а для цього нам треба від великого дерева за допомогою жолудів прокласти коріння до нашої бази. Саме головне – це використовувати жолуді по максимуму, щоб вони прокладали максимально довге коріння. А також нам треба триматися подалі від того коріння, куди ми, по ідеї, повинні з вами прокладати жолуді, бо тоді нам доведеться шукати інший корінь, а цей корінь максимально близько до нашої бази. У мене є 13 жолудів і мені здається, що їх не вистачить, але я сподіваюся, що ми хоча б з вами прокладемо більше, ніж половини шляху, який нам потрібен. Настав 8-й день і тепер можемо забрати саме більший мішок у нашого торговця. Залишається не так вже й багато і ми дістанемося корінням до нашої бази. У мене в мішку залишається 2 жолоді, давайте їх також використаємо. Посадимо перший ось тут і другий посадимо так, щоб він був максимальної довжини, десь ось тут. Все, тепер залишається зовсім трохи і ми можемо дістатися до нашої бази. До речі, ось таке коріння дуже гарний орієнтир, яке показує нам, куди саме треба йти до біому нашої феї. Здається, я цей болтик десь уже бачив. Настав новий день і ми продовжуємо вести коріння до нашої бази. Все, ми його сюди привели, але тепер треба привести його в ту точку, де ми і будемо будувати вежу. Оскільки я поки що не буду рятувати дітей і нічого не буду будувати на нашій базі, то давайте, мабуть, проведемо коріння трохи ось сюди.
Поставимо один жолудь ось тут і наступний поставимо ось тут. Все, ось це і буде наша контрольна точка, де ми будемо будувати нашу вежу. У мене залишається 2 жолуді, але цього дуже мало, бо нам треба зібрати багато жолудів. Дуже багато жолудів. Але не постійно ж нам бігати і збирати ті жолуді. Інколи можна і відпочити. Якось воно багато часу займає бігати до біому феї, а потім назад, тож, мабуть, давайте скрафтимо платформу для прискорення. І тоді, коли настане ранок, активуємо і швиденько побіжимо далі збирати жолуді. Вночі приходив торговець, я вирішив купити у нього баф для вогнища. І він дав мені таку штуку, від якої тепер моє багаття плюється монетами. Оце цікаво, такого я ще не бачив. Щось мені цей болтик все ж таки нагадує. Настає 20-й день і ми зібрали з вами вже чималенько так жолудів, тож тепер можемо приступати до будівництва нашої вежі. Давайте частину з них позбираємо у мішок, щоб вони нам не заважали, і будемо розставляти їх так, щоб почала будуватися вежа. Розмір та форма вежі може бути насправді різною, але я буду будувати невелику вежу і робити її не дуже квадратною, а таку, щоб трохи куточки були як наче закруглені. Зараз ми побудуємо з вами фундамент, ось так ставимо наступний жолудь. Інколи краще всього будувати невеликими відрізками, тому що корінь інколи буває дуже неслухняний. Тож давайте поставимо ось так жолудь і поруч поставимо іще один. Зараз головне зробити так, щоб коріння йшло поверх попереднього коріння. Але бувають такі моменти, як ось зараз, що коріння у нас іде просто вниз і доводиться використовувати зайвий жолудь. Це зайві витрати, а це не дуже добре, але інколи таке буває. Давайте зараз ось так трохи скруглимо ось ці куточки, щоб у нас все ж таки вежа виходила більш круглою, а не квадратною. І давайте брати наступний жолудь. Поставимо його ось так над корінням попереднього ряду. І так потихесенько будемо будувати нашу вежу. Спочатку здавалося, що жолудів багато, але тепер я бачу, що вони якось дуже швидко закінчилися. Вовки на біомі феї спамяться якось досить дивно і незрозуміло, тому що бували дні, коли я приходив і бачив десь 5-6 вовків, з яких можна було збирати жолуді. А бували дні, коли я приходив і жодного вовка не заспамилося. Не знаю чому так, але такі дні мені не зовсім подобалися. Потім я зрозумів, що краще всього ходити та збирати жолуді через один день. Тобто один день ми з вами будуємо, один день ходимо та збираємо жолуді. Бо таким чином можна забрати за один раз 8-9 жолудів. І це набагато краще, ніж те, що я збирав спочатку 2-4 жолуді. Вежа потихеньку стає вищою, але я навколо неї вирішив поставити ось такі навіси, де ми з вами ховаємо сухе дерево від дощу, щоб вежа ставала трохи ширшою. Але окрім будівництва, нам ще треба з вами приготувати достатньо їжі, щоб ми могли з вами виживати на вежі, не спускаючись униз. Тож давайте закидувати інгредієнти до нашого казанка. Ой, здається, я собі приготував кашу з секретним інгредієнтом. Ні-ні, з какашками я їсти кашу точно не хочу. День 48-й, і наша вежа вже стала набагато вищою, ніж була до цього, але це навіть не половина тієї висоти, що нам потрібна. А також я вирішив, що більше не хочу бігати на біом феї і назад на базу, тож давайте збудуємо телепорти, тим більше, що речей у нас для цього вистачає. Ми з вами граємо десь уже більше 3 годин, і до нас приходило дуже багато культистів, тож амулетів та металу і всього іншого у мене вистачає. Тепер давайте бігти на біом феї, щоб поставити другий телепорт. Поставимо його десь ось тут і треба буде активувати. Тепер ми з вами будемо швидше приходити сюди і швидше повертатися додому. Вирішив пошукати аптечку і не встиг повернутися додому. Настала ніч і вже женеться за мною цей баран. Ну чого ти від мене хочеш? Дай мені спокійно знайти ту аптечку. Потрапляти до біому феї за допомогою телепорту набагато зручніше. Шкода, що я не збудував його раніше, але треба його одразу активовувати, щоб потім було зручно і швидко повертатися додому.
Так ми витрачаємо з вами менше часу на дорогу і можемо спокійно ходити та збирати жолуді. До речі, пам'ятаєте ведмедя, який тут був? Його тепер тут більше немає. Я випадково на нього натрапив і довелося з ним розібратися. Але тепер я можу ходити спокійно біомом феї і збирати жолуді з цих вовків. Я також помітив, що вовки спам'яться в одному і тому ж самому місці, тож витрачати зайвий час на те, щоб шукати, де вони можуть бути, нам більше не треба. День 64. Наша вежа стала ще вище, але будувати її стало трохи складніше. Довелося пускати коріння по боках, тому що я зовсім не міг забратися нагору. А нам з вами треба збудувати ще майже половину тієї висоти, що ми вже збудували. Минув ще один день збору жолудів, і тепер ми можемо зробити нашу вежу ще трохи вищою. І я так подумав, що чому ми з вами раніше не здогадалися будувати з цих корінь різні споруди, бо це дуже цікаво і незвично. Мабуть, після цієї вежі ми з вами збудуємо іще щось цікаве. Зараз наша вежа знаходиться майже на тому самому рівні, що і тучка, яка б'є нас постійно блискавкою. Ще зовсім трохи, і ми будемо вище неї. Окрім жолудів, подивіться, скільки я зібрав хутра з наших вовків. Мені здається, що скоро з них я зможу пошити собі шубу. 71 день. Ми з вами вже довгенько бігаємо, вже пішла 6 година, і я, якщо чесно, трохи втомився. Мабуть, треба відпочити. Ей, Вовчику, а ти що тут робиш? Це взагалі-то моє місце для відпочинку. Давай шукай собі інше. День 80. Ми з вами вже так високо, що знаходимося майже вище всіх дерев у цьому лісі. Настала ніч, і ми з вами дійшли до тієї точки, де у нас просто зникає світло. Ось тут є, а ось тут світла більше немає. Подивіться, кругом темрява. А що буде, якщо ми збудуємо її іще вищою? Тож давайте продовжувати збирати жолуді, хоча мені здається, що я їх зібрав уже більше, ніж 5000. Ніч 88-го дня, і я, якщо чесно, вже навіть не бачу, що знаходиться під моїми ногами, коли темно. Ми з вами вже майже завершили будівництво нашої вежі. Тепер ми з вами вже точно вище всіх дерев у цьому лісі. Ви тільки подивіться, яка вона велика. Мені навіть здається, що це вже не вежа, а якась скульптура. Ви тільки подивіться, як цікаво воно виглядає. Вау, мені дуже подобається. З таким багаттям я вже зібрав 3500 монет. Ого, шкода, що в нас не було такого багаття тоді, коли ми будували будиночки для наших дітей. День 92, і ми майже закінчили будівництво нашої вежі. У мене тут уже постійно випадають жолуді з рук, тому що мені довелося закрити центр нашої вежі. Я взагалі хотів зробити її верх більш ширшим, щоб це була прям така платформа, на якій ми би з вами жили. Але це коріння чомусь зовсім мене не слухається, постійно хоче спуститися нижче. Але подивіться, наскільки ми з вами високо зараз. Ми з вами зараз майже на той самій висоті, що й вершина вулкану, вулканічного біому. А ось зараз настане ніч, і я вам покажу, наскільки тут темно, тому що тут дійсно нічого не видно. Ви тільки подивіться, все під ногами темно, чорне, все, нічого не видно, тільки іконка нашого багаття. Я просто в шоці від того, наскільки високо зараз ми з вами знаходимося. Та більше всього мені подобається, як виглядає наша вежа вночі. Ви подивіться, за рахунок того, що верх корінця нашого світиться там на горі, таке враження, наче це якийсь маяк. Це прям дуже крута штука. Нам обов'язково треба з вами збудувати іще щось за допомогою такого коріння. Навіть в день, коли сходить сонце, все рівно видно, як вершина нашої вежі світиться. Це виглядає прям дуже круто. Ось таке у нас сьогодні, друзі, вийшло будівництво. Шкода, звісно, що я не зміг збудувати зверху ту платформу, яку хотів. Хоча, можливо, якщо б ми будували її тільки з однієї сторони і розширювалися уперед, і це було б можливо, тоді б ми нормально змогли б забратися на вежу і там жити дуже-дуже довго на великій території. Але все рівно вежа вийшла досить велика і прикольна.
Напишіть, друзі, в коментарях, що б ви хотіли бачити у будівництві з такого коріння від дерева, а я з вами не прощаюся, побачимося у наступному відео.